Все-таки мрія, можливо, дитинства зіграти в Бундеслізі. І тут, так як я слідкував за Дармштатом, досить хороший такий міцний такий горішок. І, звичайно, буде перевірити себе в цій команді і, звичайно, на фоні Бундесліги. Чув про неї. Ну, насамперед, те, що в команди хоч і невелика, але така цікава історія, що команда за 3 роки піднялася в Бундеслігу. Це, на мою думку, вважає досить хороше досягнення. І те, що команда так потріпала нерви не одному хорошому клубу в Бундеслізі. Ну, не ви знаєте, така людина, що не буде, скажімо так, те, що буду, звичайно, буду, не знаю, в принципі, на розмовному рівні англійську, але розумію, що мені потрібно більше знати німецьку. Так що в найближчому майбутньому, звичайно, буду підтягувати мову, якісь, по крайній мірі, хоча б загальні терміни, які мені потрібні будуть і в побуті, і на футбольному полі якось підтягнути їх. Буду віддавати все себе на футбольному полі, бо дійсно Дармштадт посів вищі місця, як минулого року. І, звичайно, що буду намагатися так само прогресувати разом з командою. Links, rechts, zurück, aus, ein Spiel, ja? Ein Spiel? Ein Spiel? Ein Spiel, ja? Yes, and... Schweine, scheiße. Буде шим форти, його буде мусаке. Sorry, sorry. Hallo Darmstadt, ich freue mich auch euch.